Львів готується до ядерної та хімічної атаки. Про це заявив мер міста Андрій Садовий польському виданню Polsat News. За його словами, Львів впродовж останніх 2 місяців готується до небезпечних атак ворога. Зокрема, міська рада організовує тренування для людей. Також у місті замовили противогази. Додам, на території області мають створити 28 номерних постів радіаційного та хімічного спостереження, 2 з яких знаходитимуться у Львові.